Семирічний Дмитро прийшов разом із мамою. Говорить, побував у ролі сапера. Мені дуже все сподобалось. Я сьогодні шукав міни. Дуже дякую. Звичайні міни, бабочки. І ще якісь там міни. До акції долучилися рятувальники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. Мета – нагадати дітям, що рятувальники завжди прийдуть на допомогу, розповідає пресофіцер Артем Вагін. Від нас представлено декілька локацій, в яких діти зможуть себе спробувати у ролі справжнього рятувальника, пройти деяку полосу перешкод, поспілкуватися зі справжніми рятувальниками-вогнеборцями, побути у ролі вогнеборця, загасити умовну пожежу. Також на захід прийшов Тимофій. Каже, дізнався про те, як допомогти людям під час пожежі. Я сьогодні тушив пожари. Я навчився пожар тушити. Треба чоку видягнути, нажати на курок і прицілитися на вогонь. До розважально-інформаційної програми доєдналися представники поліції. На локації діти приміряли поліцейську форму та власноруч робили світловідбивальні елементи, розповідає старший інспектор прес-служби патрульної поліції Віктор Кіреєв. Головна мета цієї локації – це не тільки розважити діток погратися, а й навчити чомусь новому. Під час гри ми розповідаємо про правила дорожнього руху та важливість носіння світловідбиваючих елементів в темну пору доби. Під час ярмарку та майстер-класів зібрали майже 6 тисяч гривень, розповідає директорка Центральної міської бібліотеки для дітей Таїсія Белібова. Ми збираємо зараз адресна у нас допомога. Якщо наступного разу ми збирали для хлопців, для бригади, то цього разу ми збираємо на амуніцію для хлопця. Участь у програмі взяли понад 100 дітей, говорить директорка Центральної міської бібліотеки для дітей Таїсія Белібова. Юлія Голокос, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.